Унікальний освітній дослід провели в Золотоніській спеціалізованій школі номер 2. Напередодні Дня вчителя держслужбовці помінялися місцями з педагогами. Протягом уроку чиновники не просто спілкувалися з дітьми, а повністю виконували роль учителя. Перевіряли домашні завдання, викладали нову тему, навіть разом з учнями виготовляли вироби. Сьогодні чудовий день, бо завдяки саме цьому дню вдалося особисто мені повернутися, ну, мінімум років на 25 назад. Знову ж таки, повернутися в 5 клас і, до речі, один із моїх найулюбленіших занять було саме трудове навчання, випилювання лобзиком і так далі. З цього все починалося і надалі, і надалі, і надалі. І, можливо, трудова діяльність так і склалася в зв'язку з тим, що полюбляв цей предмет. І от десь до цього прийшли ми до житлово-комунального господарства. Там теж потрібна, скажімо так, міцна чоловіча рука. Такий захід у Золотоноші провели вперше. До нього готувалися не лише службовці, а й освітяни. Розробляли методичні рекомендації, підбирали матеріали, допомагали чиновникам із виготовленням плану з конспекту уроку. Навчали, як поводити себе з учнями, щоб спілкування було не лише цікавим, а й продуктивним. Коли ми проаналізували, дуже багато людей, які працюють у міській раді, вони за фахом вчителі. От ми сьогодні, напередодні дня працівників освіти, святкування Дня працівників освіти, хочемо, щоб вони згадали, з чого починалося їхнє професійне життя. Ми проаналізували, взяли вчителів і дали їм уроки за їхнім фахом. Вони працювали разом з нашими вчителями, готувалися до уроку, готувалися відеопрезентацію, готували різні методичні посібники, роздатковий матеріал. І що сьогодні ми получимо в результаті, ми спитаємо наших дітей. Ну, я думаю, що це буде класно і драйвово. З над цим проєктом ми працювали десь півроку, тому що ідея виникла у нас ще у березні минулого року. От ми готувалися, дивилися, як його правильно зробити, як організувати. Коли сказали вчителям, вони з радістю. З радістю, тому що хочеться, щоб щось було новеньке, щось цікаве. Я так думаю, що із радістю і діти сьогодні прийняли. Діти не знали, хто йтиме в клас сьогодні. Для них це теж буде якась така несподіванка, коли вони побачать нового вчителя. Але я знаю, що я впевнена, що уроки будуть класні, драйвові, тому що вчителі завжди щось, чи учні завжди щось приймають нове. Одним із найкращих учителів виявився керівник Золотоноші. Він провів для старшокласників урок економіки. Не пасли задніх і заступники. Як виявилося, серед керівного складу міської ради є знавці хімії, фізики, математики і, звісно ж, української мови. Для мене особисто, як для кандидата педагогічних наук і для вчителя за освітою, це є дуже гарне дійство провести урок української мови у 7 класі. Спілкування з молоддю, спілкування з учнями, спілкування з педагогічним колективом, воно має відбуватися не лише у чиновників, а й у пересічних громадян. А коли чиновники спілкуються з вчителями, то це дуже багато позитивних моментів. Вони побачать сьогодні і потреби освіти, і те, як розвиваються наші діти, і поцінують ще більше роботу вчителя. Після уроку кожен новоявлений педагог отримав спеціальний сертифікат, що підтверджує його участь у проєкті, та чашку на пам'ять. По завершенні заходу учні разом зі своїми новими вчителями висадили на подвір'ї школи алею, яка ще довго нагадуватиме про сьогоднішній день. Я думаю, проєкт дуже цікавий і він потрібен, тому що люди, які відбулися, у них вже величезний життєвий досвід і в різних сферах діяльності. І дуже хорошо, коли учні мають можливість поспілкуватися з такими людьми. Не у всіх учнів є таке коло спілкування, де б вони би могли набратися різного досвіду. Тому що, по суті, це хто? Це друзі, це можуть бути батьки, але це все одно якісь там вузькі династії можуть бути. А тут є можливість поспілкуватися з людьми з різних сфер діяльності. Захід з обміну досвідом між освітянами та службовцями завершився. Тепер педагоги мають ретельно проаналізувати його і визначити, чи вдалося досягти поставлених завдань. Кажуть, якщо результати виявляться успішними, проєкт будуть продовжувати. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».
14 червня близько першої ночі на центральній дорозі Золотоноші сталася аварія. Під автомобілем провалився асфальт. Машина зазнала значних пошкоджень. Як виявилося згодом, причина аварії – руйнація колектора, що проходить під трасою. Комунікація пролягає на значній глибині, але коли всередині неї трапляються обвали, це призводить і до пошкодження дорожнього полотна. 13 червня в місті Золотоноша була дуже сильна злива і сталося підмивання колектора системи водовідведення. Внаслідок чого в ніч з 13 на 14 червня стався обвал. На жаль, в яму, яка утворилась, потрапив автомобіль мешканця міста. Ну, значних пошкоджень було завдано автомобілю. Одразу на місце прибули патрульна поліція, працівники управління житлово-комунального господарства, рійники водоканала. Почали облаштовувати паралельну систему відкачування стоків і довелося від'єднати велику частину міста від водопостачання. Зараз роботи по перекачуванню стоків ще тривають, частково водопостачання в місто відновлено, але от по ходу робіт, на жаль, ризикують і наші комунальники, тому що буквально кілька хвилин тому ще стався новий обвал, куди потрапила комунальна техніка, наш новенький і лосос. Ну, слава Богу, обійшлося без якихось пошкоджень. Вдалося одразу дістати машину із того проваля. Подібні ситуації не були рідкісними, адже термін експлуатації колектора давно минув. На повну заміну старої комунікації коштів не було. Зрештою, керівники міста та області звернулися до центральної влади, і фінансування вдалося отримати. За сприяння і за допомогою міського голови Віталія Войцехівського та губернатора Черкаської області Олександра Скічка були виділені кошти 35 мільйонів на реконструкцію другої черги. Зараз над ділянкою колектора, що пролягає під центральною дорогою міста, повністю зняли асфальтове покриття. Екскаватор виймає шар ґрунту. Після цього буде задіяна й інша техніка. На сьогоднішній день проводяться роботи по блокуванню, щоб не було витоків стоків в ґрунт. Працювати буде техніка, це екскаватор і машини по зняттю асфальтобетонного, остатків асфальтобетонного покриття і вивезенню ґрунта. А в подальшому ще буде працювати техніка по асфальтовому покриттю. Ремонтні роботи на колекторі планують завершити протягом наступного місяця. Тож місто отримає оновлену комунікацію і позбудеться проблеми, що давно турбувала жителів.